Середа, 2 серпня, новини на телеканалі «Миколаїв». Добрий вечір. І спочатку, як завжди, коротко основні теми випуску. У Миколаєві відзначили 25-ту річницю створення високомобільних десантних військ. Від ранку на території військової частини вшанували пам'ять загиблих десантників. Потім на площі Соборній почала діяти виставка техніки та польова кухня. Прохід роботи 15-ї позачергової сесії Миколаївської обласної ради та, власне, про рішення депутатів у репортажі наших кореспондентів. У Центральному районному суді міста Миколаєва відновили слухання справи колишнього першого заступника голови обласної державної адміністрації Миколи Романчука. Саме він погорів на хабарі у червні минулого року. Випускний у Могилянці 70 студентів сьогодні отримали дипломи. Отже, сьогодні, 2 серпня, українські високомобільні десантні війська відзначають 25-ту річницю з дня створення. До цієї дати в інтернет-мережі з'явилося відео привітання командуючого ВДВ Збройних сил України, Героя України Михайла Забродського. Десантник – це завжди концентрація волі, вмінь, військових навичок і настрою на перемогу. День ВДВ – це професійне свято, це свято справжніх чоловіків, справа чоловіків і жінок, які роблять сурову чоловічу роботу. Дякую всьому особовому складу високомобілізованих військ за те, що командую такими людьми. Сьогодні у Миколаєві також від ранку почали відзначати 25-ту річницю створення високомобільних десантних військ України. Як святкували миколаївські десантники, розповість Валентина Гурова. Від початку війни на сході України наше місто стало відоме своєю легендарною 79-ю окремою десантно-штурмовою бригадою. Бійці цього підрозділу одними з перших вирушили на захист, коли покликала батьківщина. Святковий ранок почався з вшанування пам'яті героїв України, полеглих під час проведення антитерористичної операції. Їх в бригаді 56. Десантники – люди, які, не дивлячись на поранення та втрати, стоять до кінця. Капітан Валерій Чебінєєв – герой України. В 79-ці служить 7 років. Участь в АТО бере з 2014 року. В послужному списку очолюваного їм підрозділу знищення живої сили ворога, викриття диверсійно-розвідувальних груп, порятунок побратимів з палаючого танку та багато іншого. Хотілося б, щоб швидше закінчилася війна і пам'ятник наш вже… Скажем, то сколько есть людей, столько и осталось уже. Тут уже ничего не изменить, ничего не поменять. Ну, чтобы больше мы сюда не добавляли, скажем так, военных или ну, наших сослуживцев, скажем так. Вот это самое главное. Ну и чтобы во всей Украине мир был и все было у нас нормально. На площі Соборній під час урочистого шикування військовослужбовців зі святом привітали представники обласної міської влади та вручили бійцям відзнаки. Центр міста в день ВДВ нагадує маленьке військове містечко. «Стріла-10» – зенітно-ракетний комплекс, призначений для спостереження та знищення ворога в повітрі. Сьогодні він наряду з іншими машинами приймає участь у виставці бойової техніки 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. В центрі міста понад 10 видів такої техніки. Серед глядачів зустріли заступника міського голови Юрія Степанця. Сьогодні він у формі, адже це і його свято. В армію Юрій повернувся в 2014 році. Мобілізували. В зоні проведення АТО був рік. За цей час побував у багатьох гарячих точках – в оточенні під селом Дякове у Луганській області та захищав Донецький аеропорт. Розповідає, що свято ВДВ в нього асоціюється з гордістю. Мене розпирає гордість, що я служив у цій бригаді, що я бачив дійсно настоящих мужчин, настоящих бойцов, которые, несмотря ни на что, несмотря на то, что у нас не было ничего практически в начале войны, ни обмундирования нормального, ни вооружения, не жалея своей жизни, встали на защиту Родины. Городяни могли не лише побачити військову техніку, а й потримати в руках різні види зброї десантників.
Серед цього різноманіття озброєння на виставці особисто мене прибавив ось цей красень – РПГ-7Д. Військовослужбовців вітали городяни, друзі і рідні. Настуся прийшла з батьками. Її татко – офіцер 79-ї бригади. Дуже-дуже сильно люблю маму. Високомобільні десантні війська завжди вважались елітними. І всі 25 років існування відповідають своєму девізові «Ніхто, крім нас». Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом залізна бригада повернулася із зони бойових дій, повернулася без втрат. Як зустрічали героїв, знають наші колеги з військового телебачення. Вперше за три роки бойових дій 24-та залізна бригада у повному складі повернулася до пункту постійної дислокації міста Яворів. Для всієї Львівщини повернення героїв стало великою подією. Військових зустрічали облисками, квітами, радісними обіймами. У нас у школі є 100 дітей, чиї батьки перебували в зоні АТО. Сьогодні були більше 150 дітей вийшли на вулиці, центральній вулиці міста Явра, аби їх зустріти. Я дуже радію з того, що є такі люди, які можуть захистити нашу країну. Для бригади влаштували святкову зустріч та концерт на центральній площі міста, куди підрозділи зайшли під звуки оркестру. Військові зізнаються, що такої теплої зустрічі не очікували. Ми в захваті, ми не чекали того, що так буде, не думали, що так зустрінуть, думали, буде все в порядку денному. На початку 2014-го це відео облетіло усі усюди. Продемонструвавши високий бойовий дух та готовність військових стати на захист України. В ті тривожні дні розпочалась окупація Криму, а на східних кордонах зібралися російські дивізії, готові перейти у наступ. Саме тоді бригада однією з перших була приведена у повну боєготовність. Військові розконсервували бронетехніку і вирушили на захист наших кордонів. Три роки війни були для бійців щоденним випробуванням на міцність, адже ім'я «Залізна» бригада носить не просто так. Все розпочалося в 2014 році, коли перша батальйонна тактична група звільнила місто Сіверськ. Це буквально в червні була ця дата, три роки від звільнення Сіверська. Там була наша перша перемога і перші наші втрати. На жаль, ми там втратили своїх бійців. Ми звільняли місто Лисичанськ, тримали оборону на Бахмутській трасі. Серед бійців бригади є чимало військових, яких сміливо можна назвати героями. В день повернення вони отримали заслужені нагороди. Серед таких і капітан Третяк, який нагороджений орденом за виконання складної бойової задачі за звільнення Слов'янська. Біля міста Слов'янська є населений пункт Сем'янівка село, і біля нього є дачний масив. Там стояв мінометний розчет противника, і ми його там знищили. Тепер на бійців чекають відпустки та відпочинок із рідними. А пізніше бригада знову збереться у повному складі для відновлення боєздатності та тренувань на полігоні. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Ірина Монастирська, військове телебачення. У сусідній Одесі майбутні офіцери запасу склали військову присягу на вірність українському народові. Про урочистості далі у сюжеті. На плацу Одеської військової академії – курсанти, випускники факультету підготовки офіцерів запасу. Сьогодні в їхньому житті значна подія – складання присяги на вірність українському народові. Вперше за історію існування факультету пройшли навчання та будуть атестовані на присвоєння звання молодший лейтенант запасу військовослужбовці служби за контрактом. Серед них чимало учасників АТО. Ці люди протягом 2 років навчалися у нас на факультеті підготовки офіцерів запасу, причому був змінений формат навчання. Для курсанта Олександра Кузьми це подвійне свято, адже слова присяги лунають у його день народження. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Служу українському народу. Я дуже вдячний командуванню даної академії за те, що дав мені таку гарну можливість пройти ці курси, пройти навчання. Я поздравляю сина з цим днем. І, звісно ж, наша задача, звісно, підтримувати його всі починання, виконання бажань, мечти, здоров'я, міра. Серед випускників факультету – майбутні спеціалісти морської піхоти, повітряно-десантних та гірсько-піхотних з'єднань, спеціалісти підрозділів спеціального призначення, зв'язку, матеріально-технічного забезпечення.
Це було велике випробування для мене, і для мене велика честь тут знаходитись. І я відчуваю зараз велику відповідальність і перед собою, перед своїми рідними, перед своїми друзями за те, що я присягнув сьогодні на вірність українському народові. Завершився ритуал прийняття військової присяги урочистим маршем. Анастасія Ільяш, Ірина Монастирська, військове телебачення. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. 4 години на два питання у порядку денному витратили депутати на 15-й позачерговій сесії обласної ради. Вирішували народні обранці долі обласних автошляхів та лікарні портовиків. На порядку денному позачергової 15-ї сесії три питання. Перше з них – хід виконання рішень обласної ради, пов'язаних із ситуацією, що склалася на автомобільних дорогах Миколаївщини. І не дивлячись на те, що ні для кого не секрет, у якому стані дороги в області, начальник служби автомобільних доріг все ж таки нагадав присутнім. На сьогоднішній день автомобільні дороги області, а також мости, не забезпечують повній мірі швидкого, комфортного та безпечного перевезення пасажирів та вантажів з причини невідповідності їх діючим стандартам. Більшість доріг побудовані післявоєнні роки минулого століття. І вже одразу після доповіді Сергія Ткаченка розпочалися жваві обговорення. Аби зберегти те, що встигли відремонтувати, депутати запропонували встановити вагові комплекси. Незважаючи на невелику вартість обладнання, втілення пропозицій у життя неможливе. Служба не може їх не придбати, не утримувати за свої кошти. У нас нема статті на це. У нас і так був один ваговий комплекс, нам прикомандирували два. Один з Ровно, один з Суми. Ще треба подумати, вони прикомандирували їх до облавтодора. Люди живуть в готелі. Це гроші на відрядження, на утримання, на все. Як ми це будемо приймати, що треба теж подумати. Депутатам знадобилося 2 години, аби все ж таки затвердити рішення. На наступне, не менш гостре питання – надання згоди на безоплатну передачу майна з державної власності у спільну власність територіальних громад, сіл, селищ та міст Миколаївської області депутати витратили на півгодини менше. Йшлося про так звану лікарню моряків, адже адміністрація морських портів України має намір припинити її фінансування. Тобто там є незадействовані корпуса, причому ті, які не використовуються, і ті, по яким морпорт на сьогоднішній день несе убитки на їх содержання і, в принципі, готов від них ізбавитися. Окрім роботи у звичному режимі, на базі поліклініки планують облаштувати центр реабілітації для воїнів АТО. Вже втретє народні обранці працюють над цим питанням. Тут, я думаю, всі за те, щоб такий центр був створений в області. У мене такий питання. Чому до настоячого часу не убедили ви колектив, що це необхідно зробити? Втім, рішення все ж таки прийняли. Відтак, одразу як АМПУ офіційно оголосить про припинення фінансування поліклініки, вона перейде до обласної комунальної власності. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв, облтеплоенерго можуть прийняти на баланс міста на найближчій позаплановій сесії міської ради. Таке рішення ухвалили члени постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста. Присутній на комісії заступник міського голови Микритич Микритичан запропонував перш ніж взяти на баланс, здійснити аудит підприємства, який коштує від 30 до 70 тисяч доларів і триватиме не менше 2 місяців. Але Миколаївоблтеплоенерго і без того має 10-мільйонні борги, не враховуючи 65,5 мільйонів заборгованість населення за послуги. Тож було вирішено спочатку прийняти КП у власність міста, а вже потім влаштовувати перевірки. Одновременно у предприятиях будут финансовые трудности по кадровой, технически осуществим все процессы оформления соответствующей субвенции в областной бюджет. Дальше областной совет тоже по своим процедурам деньги передаст в коммунальному предприятию. Для того, щоб стабілізувати фінансовий стан комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» і забезпечити підготовку до зими, з міського бюджету пропонується надати субвенцію обласному бюджету в розмірі до 50 мільйонів гривень. Субвенція має видаватися у вигляді транші. Перший повинен скласти 10 мільйонів гривень, необхідних для виплати зарплати. Інші частини субвенції видаватимуть за потребою. Для здійснення цих планів необхідно внести зміни до міської програми реформування житлово-комунального господарства. На сегодняшний день торопиться не надо принимать коммунальную собственность. По одной причине.
Пусть власник на сегодняшний день хотя бы протянет руку в сторону территориальной громады и скажет: ребята, вот у меня на сегодняшний день нет возможности погасить всю сумму. Но какую-то часть давайте, мы возьмем на себя затраты, какую-то город как бы возьмет. Вы же получаете часть нашего майна как бы бескоштовно в коммунальную собственность. Сколько вы денег просите? Мы просим на зарплату 27 миллионов, на выполнение работ мы не справим 23 миллиона. Нас люди не простят, если тепла в домах не будет. Им будет все равно. Мы посчитали, а Киев нам все равно вернет. У підсумку члени постійної комісії ухвалили рішення рекомендувати Мукритичу Мукритичану запропонувати міському голові винести питання передачі «Миколаївоблтеплоенерго» на позачергову сесію. Провести інвентаризацію, провести міжнародний аудит, фінансовому департаменту визначитися щодо механізму фінансування даного підприємства, не фінансування, а фінансової підтримки даного підприємства, але розділити щодо заробітної плати і щодо інвестиційної програми. Тому що інвестиційну програму ми, як депутати городського совєта, не будучи собственниками, її не утверждали на 17-й рік. Миколаївська обласна рада планує передати місту «Миколаївоблтеплоенерго» з усіма потужностями, а це 117 котелень, об'єктами і фінансовими зобов'язаннями. Наталія Якобсон, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральному районному суді міста Миколаєва тривають слухання у справі колишнього першого заступника голови обласної державної адміністрації Миколи Романчука, якого звинувачують у хабарництві. Цього разу судді закінчили розглядати письмові, відео та аудіодокази. Сторона звинувачення представила долучений до справи матеріал, знятий на приховану камеру. На відео зафіксована зустріч Миколи Романчука із керівником ТОВ ЄЛК «БУД» Максимом Гламаздіним. У результаті короткої розмови підозрюваний порадив Гламаздіну звернутися до свого заступника Віктора Овчара для подальшого вирішення грошового питання. Пізніше саме у нього були вилучені 90 тисяч доларів США. Прокурор наголосив, відео демонструє участь Миколи Романчука у хабар схемі разом із Геннадієм Левченком. У свою чергу захист заперечує причетність клієнта. Будь-які твердження, поки що це відео підтверджує домову між Романчуком і Левченком, є не більше, ніж домов прокуратури, оскільки, як вже відомо, шановному суду, досі прокуратура навіть інформувала про те, що ці особи будуть знайомі між собою, для того, щоб як мінімум мати можливість допомогти досягати певних домовленостей. Те, що стосується посадових обов'язків Овчара і тих функцій, які він виконує, я думаю, що це коректніше буде запитати його, коли ми будемо його допитувати якості світа. Сам Микола Романчук пояснює, він не зрозумів, з якого приводу до нього звернувся Гламаздін. Сприйняв його за чергового інвестора, порадив звернутися до свого заступника. Я прийняв Гламаздіна як інвестор, який прийшов по просьбі Іванівської районної адміністрації з тим, щоб создати робочі міста в Іванівському районі. Я побачив на людину, яка хоче щось зробити для Іванівського району. Але після того я зрозумів, що ці питання, які він виносить, це не мої питання. Відео зустрічі стало завершальним у цій групі матеріалів. Наразі учасники судового процесу перейшли до перегляду речових доказів. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Чорні мантії та чотирикутні капелюхи. Сьогодні в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся випуск магістрів майбутніх державних управлінців. Сьогодні дипломи отримали 70 студентів. Привітати їх прийшли родичі та викладачі. Це специфічні категорії, на яких вчаться тільки на магістерських програмах люди, які мають попередню вже вищу освіту з різних галузей, але більшість яких працює в органах державної влади і які відповідно до існуючого законодавства повинні мати ступінь магістра державного управління. Викладачі наголошують, в цьому році студенти найбільш активні та креативні, тож кожен запам'ятався своєю наполегливою роботою. Вони дуже потужно, по-перше, провели захисти магістерських робіт. Кожна робота пройшла випробування на перевірку запозичення, чи, як в народі кажуть, на плагіат. Більшість захищених магістерських робіт, вони направлені
не просто на теорію, да, а деякі більшість робіт може бути впроваджена чи в об'єднаних територіальних громадах, чи в органах місцевого самоврядування, чи взагалі в тому чи іншому управлінні державної служби. Сьогодні в сфері державного управління є потреба в молодих та креативних спеціалістах. На цьому наголошують і представники влади. Вони будуть додатковим ресурсом для досягнення тих цілей, які сьогодні ставить держава перед своїми працівниками, перед державними службовцями на шляху виконання тих задач, яких сьогодні нам доручає президент та прем'єр-міністр. Сьогодні серед випускників Інституту державного управління Тетяна Глух. Жінка працює в службі у справах дітей в адміністрації центрального району. Останні 3 роки присвятила роботі і навчанню. Розповідає, знання, що отримала за цей час, стануть у нагоді. Коли мені запропонували піти ще, отримати ще одну освіту, мені це дуже подобається. Я людина, яка люблю вчитися. Я отримала масу удовольствия від учоби, тому я дуже рада, що я отримую цю освіту в свої 30 років, і, мабуть, це буде не остання моя освіта. Наприкінці свята випускникам вручили довгоочікувані дипломи та подарували концертну програму. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом на дворі спекотна і така погода протримається ще тиждень. Отже, смачненького та холодненького влітку хочеться не лише людям, а й тваринам. У Миколаївському зоопарку звірі рятуються від спеки за допомогою морозива та фруктів. Фахівці звіринця використовують креативний підхід в приготуванні і подачі літнього меню. З настанням літньої спеки тварини Миколаївського зоопарку отримують меню в охолодженому вигляді. Літній раціон включує багато свіжих фруктів і ягід, які співробітники вирощують на території зоосаду. З них варять компот, розвиваються спеціальні ємності, туди ж додають скибочки дині, кавуна, абрикоси, сливи, алочі, яблука, ягоди, черемхи, ірги, а також мед. Все це заморожується в спеціальних морозильних камерах. Виходять смачні й корисні ласощі десерти, які подобаються тваринам. Білим і бурим ведмедям пропонують літнє меню, яке включає кавуни та дині, фаршировані фрукти, ягоди, морозиво, заморожені фруктові десерти, морозиво, ягідні торти. Такі нестандартні способи подачі їжі є важливим моментом для збагачення середовища існування тварин, що утримуються в зоопарках. Японські макаки, бурі капуцини, шимпанзе, сіаманги. Сподобалось різноманіття смаковиків і приматам. З великим задоволенням в таких годівлях беруть участь відвідувачі в якості глядачів та фотографів. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж на такій смачній, проте спекотній ноті ми завершимо цей випуск такими подіями. Запам'ятався цей день, середа, 2 серпня. Я бажаю вам гарного здоров'я та всього найкращого. До побачення.